реєстрацію народним депутатом України. Будь ласка. І я запрошую до доповіді секретаря Ради національної безпеки і оборони Турчинова Олександра Валентиновича. Шановний голова, шановні народні депутати, запропонований законопроект має стратегічне значення для нашої країни. Він створює правові і організаційні умови для відновлення територіальної цілісності України, повної деокупації Донецької та Луганської областей, забезпечує тверду та непохитну правову позицію України в міжнародних судових інстанціях, у переговорних процесах, блокує будь-які спроби Російської Федерації продовжити агресію, маскуючись під миротворців. Головне, проект чітко і недвозначно визначає Російську Федерацію державою-агресором, а території окремих районів Донецької і Луганської областей – окупованими. Законопроект, шановні колеги, будуть питання, я дам відповіді на всі питання. Законопроект вводить поняття окупаційної адміністрації Російської Федерації, яка під прикриттям самопроголошених органів реалізує на тимчасово окупованих територіях завдання російського політичного і військового керівництва. Діяльність на окупованій території Збройних сил Російської Федерації. Я би просив дати декілька хвилин на то важливе питання. Діяльність на окупованій території Збройних сил Російської Федерації, підконтрольних їм військових формувань та окупаційної адміністрації Російської Федерації суперечить нормам міжнародного гуманітарного права, є незаконною, а будь-який виданий у зв'язку з такою діяльністю нормативно-правовий акт є недійсним і не створює правових наслідків. Законопроект визначає, що у межах тимчасово окупованої території діє особа... Прошу додати 2 хвилини. Дякую. Законопроект визначає, що у межах тимчасово окупованої території діє особливий порядок забезпечення прав і свобод цивільного населення, визначений національним законодавством і нормами міжнародного гуманітарного права. Право приватної власності є визначальним для всіх цивілізованих держав. Тому у проєкті йдеться про те, що за фізичними і юридичними особами зберігається право власності та інші речові права на майно, в тому числі нерухоме, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областях, якщо воно набуте відповідно до законів України. Проєкт закону визначає наступні пріоритети державної політики – звільнення окупованих територій та відновлення конституційного ладу на них, захист прав, свобод і законних інтересів громадян України, які постраждали внаслідок російської агресії, зміцнення незалежності, державності, забезпечення єдності та територіальної цілісності української держави. Законопроект запроваджує ефективну систему управління військовою операцією з метою протидії російської агресії та звільнення окупованих територій. Відповідно до законопроекту схвалюється рішення президента України про застосування з цією метою Збройних сил України та інших військових формувань. Встановлюється, що безпосереднє керівництво всіма силами і засобами, які використовуються для забезпечення національної безпеки у Донецькій та Луганській областях, покладається на об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України. Створюється єдина вертикаль, яка забезпечує планування, організацію та контроль виконання оборонних та безпекових завдань у Донецькій та Луганській областях, зокрема, спрямування і координацію діяльності військово-цивільних та військових адміністрацій. Дуже важливо, що за нашими військовослужбовцями і працівниками правоохоронних органів зберігаються всі пільги, що мають учасники антитерористичної операції. На завершення хочу наголосити, що прийняття законопроекту створить умови для ефективного захисту національної безпеки України, відсічі збройної агресії Російської Федерації і звільнення захоплених Росією територій. Дякую за увагу. Перепрошую, припиніть
зірвання важливого закону для відновлення територіальної цілісності. Давайте працювати і приймати реальні рішення, а не відпрацьовувати плани Путіна і Росії в цьому залі. Шановні депутати, якщо ми боремось за відновлення України в повних їх межах, давайте проголосуємо в перше читання з вимогами Народного фронту. Шановні представники засобів масової інформації, зараз в парламенті відбувається спроба заблокувати рішення Верховної Ради щодо визнання Росії агресором. І всі, хто це роблять, працюють сьогодні на Росію, свідомо чи несвідомо. Голосуванням давайте визначати, який закон. За брехня!